Кабінет міністрів України схвалив два проекти законів про відповідальність за публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та публічне заперечення тимчасово окупованої Росією території у Донецькій та Луганській областях, Криму та Севастополі. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Проте ці закони стосуються саме політиків та їхньої позиції щодо російської агресії. За словами Керманича, уряду штрафи становитимуть від 17 до 34 тисяч гривень, але якщо будуть виявлені повторні дії, сума штрафу зросте до 51 тисячі гривень. Всі наші та іноземні політики, які розповідають про нібито громадянську війну в Україні, не про український Крим, вони мають нести за це відповідальність. І це точно не про свободу слова, а про сприяння агресору. На жаль, навіть на 8-му році війни в Україні знаходяться політики, які цього не розуміють.